Путінські освободітелі продовжують цинічно знищувати українські міста, спопиляти житлові квартали. Від початку повномасштабної війни вже мільйони українців залишилися без даху над головою, автівок та роками нажитого майна. Президент України анонсував комплексну програму допомоги людям, які через агресію Росії втратили своє майно. А юристи закликають потерпілих фіксувати усі завдані збитки, аби потім претендувати на відшкодування. Детальніше – Наталія Кулик. Більше 1600 житлових будинків окупанти зруйнували від початку повномасштабної війни в Україні. Нелюди розбомбили 80% житлового фонду Маріуполя. У Харкові зруйновано майже 780 будинків. У Києві вже повністю розбомблені і непридатні для життя 4 десятки багатоповерхівок. Більше півсотні пошкоджені ударною хвилею, у них вибило вікна та двері. У КМДА кажуть, усі пошкодження вони фіксують, аби постраждалі потім отримали компенсацію за втрачене житло. Іде фіксаж, є фотофіксаж, відеофіксаж. Відповідні мінімально фахівці їх оглядають, складаються відповідні реєстри для того, щоб розуміти, яке відшкодування цієї шкоди має бути, прикладати максимально зусиль і на рівні міста, на рівні держави, для того, щоб люди, які втратили своє майно, його отримали, воно було компенсовано. Нині в уряді лише напрацьовують механізм компенсації. Вона може бути як грошовою, так і надання житла замість зруйнованого. Зараз юристи радять власникам знищених квартир приборкати паніку та стрес і детально пофотографувати та зняти на відео руйнування. На світлинах якомога точніше відобразити геолокацію будинку. Повідомити поліцію та ДСНС, вони зафіксують це у своїх базах, опісля звернутися ще й до органів місцевого самоврядування. Заяви про те, що вам стало відомо, що такого-то числа внаслідок обстрілу там військової агресії Російської Федерації було зруйновано або пошкоджено навіть, не обов'язково, що знищено. Квартира, адрес. Залишити заяву на електронній адресі, підкріпити право власності. Якщо житло зруйнували на тимчасово окупованій території, попросіть зняти відео чи фото сусідів. Якщо і це неможливо, запишіть детальні свідчення очевидців. Складіть акт у довільній формі, це теж потім буде доказом знищення майна. Такий же алгоритм, якщо внаслідок обстрілів постраждало ваше авто. На страхові виплати нині розраховувати не варто. Збитки, завдані бойовими діями, страховики не покривають. Якщо даний транспортний засіб було пошкоджено безпосередньо артилерійськими снарядами, там, можливо, ще якимись специфічними збройними предметами, да, то в даному випадку це є виключення щодо виплати страхових відшкодування. Безпосередньо ті квартири, яких влучили ті чи інші снаряди, були пошкоджені. На жаль, це також є виключенням. Тим часом юристи радять у тривожній валізі, крім особистих документів, тримати ще право власності на майно, техпаспорт на авто, якщо є цінна побутова техніка, чеки на неї. Нехай вони вам не знадобляться, але у разі руйнування житла стануть доказом для отримання компенсації. Наталія Кулик, Факт ICTV, марафон «Єдині новини».